влітку цього року на сайті президента України Володимира Зеленського були зареєстровані дві електронні петиції. І ці петиції стосувалися пам'ятника засновникам Одеси на Катеринівській площі. Перша петиція звучала так. Пропозиція замінити пам'ятник Катерині II на пам'ятник американському актору Біллі Герінгтону. Друга петиція була більш лаконічна. Була пропозиція знести пам'ятник Катерині II в місті Одесі. І так як ці петиції набрали більше 25 тисяч голосів, президент України дав відповідь офіційну на ці петиції. У відповіді зазначалося, що ці питання, встановлення пам'ятників, вони належать до компетенції місцевих органів самоврядування. Тобто, зазначені петиції, вони були направлені до Одеської міської ради, щоб вони вирішувалися на місці. І саме це підштовхнуло Одеську міську раду запитати думку одеситів. Ні, мер міста, ні виконком Одеської міської ради не може одноосібно вирішувати долю пам'яток в Одесі. Саме тому, згідно устава міста, ми проводимо сьогоднішню інтернет-конференцію. За результатами інтернет-конференції ми дійсно спробуємо вибрати найцікавіше і найефективніше рішення з цього приводу, що стосується майбутньої долі цього пам'ятника. На участь в інтернет-конференції вже зареєструвалося, станом на сьогоднішній день, більше тисячі чоловік. Тобто десь 1100 чоловік. Це достатньо значна велика кількість. Ми дуже раді, що одесити проявили таку небайдужість. Близько 230 чоловік із тих, хто зареєструвався, вони виявили бажання висловитися в прямому ефірі. Тобто сказати свою пропозицію щодо долі пам'ятника Катерині II. Більша частина тих, хто зареєструвався, вже встигли письмово висловити свою точку зору. Оскільки бажаючих висловити свою точку зору дуже багато, ми розрахували таким чином, щоб у кожного була можливість висловитися, і тому регламент ми встановили до 2 хвилин. Нам здається, що це цілком достатньо часу буде для того, щоб висловити свою конкретну пропозицію і не просто висловити, а навіть її аргументувати, якщо на це буде потреба і бажання у того, хто виступає. Після цього, після завершення інтернет-конференції, ми обробимо усі пропозиції, відберемо найбільш слушні, найбільш достойні, найбільш такі, які варті уваги, і їх потім на сайті Одеської міської ради, на платформі соціально-активний громадянин, будуть вони виставлені для того, щоб усі одесити, хто виявив бажання, зможуть проголосувати за ту чи за іншу пропозицію. Скільки буде пропозицій, ми поки що не можемо собі навіть приблизно уявити, але я сподіваюся, що спектр пропозицій буде дуже широкий і кожен одесит зможе знайти ту пропозицію, яка відповідає його уяві про долю пам'ятника засновником Одеси в місті на Катеринівській площі.